Вітаю глядачів телеканалу ЮА Тернопіль. В ефірі новини у студії Богдана Сарабун. На Тернопільщині дитина, ймовірно, захворіла сибірською виразкою, повідомила виконувачка обов'язків директора Тернопільського обласного лабораторного центру Оксана Чайчук. Це попередній висновок лікарів. За її словами, лабораторного підтвердження ще немає. Аналізи мають провести в Центрі громадського здоров'я в Києві. Біологічний матеріал відправили сьогодні. Результати прийдуть до п'ятниці. Оксана Чайчук розповіла, що дитина захворіла 18 жовтня. 21 жовтня її госпіталізували. Хвороба у неї з середньою важкістю перебігу. Дитина перебуває в одній з лікарень Тернополя. Де саме, Оксана Чайчук не повідомляє. Була висока температура до 40 градусів, були прояви захворювання шкірної форми і звернулися за медичною допомогою. Місцеві медики в амбулаторії не змогли поставити діагноз, але запідозрили захворювання і направили в обласну лікарню для встановлення діагнозу. Там медики запідозрили сибірську виразку і поставили діагноз під знаком питання. За словами речниці Держпродспоживслужби області Наталії Грисько, це сталося в Козівському районі. Яке село, речниця не уточнює. Зараз ця служба проводить у селі профілактично-дезінфекційні роботи. Вони обходять всі обійстя та обстежують худобу, міряють їм температуру. Наталія Грисько каже, що коментар на камеру фахівці служби дадуть завтра. Керівниця обласного лабораторного центру Оксана Чайчук розповіла, що симптомів сибірської виразки в інших жителів цього населеного пункту не виявили. Захворювання не передається повітряно-крапельним шляхом. Людей від сибірки не вакцинують. Основним джерелом захворювання – це є велика і мілка рогата худоба в основному. Через забруднений ґрунт попадає збудник у ґрунт і побутовим шляхом проходить зараження через мікротравми шкіри чи через просто травми шкіри. Є різні види захворювання, це може бути шкірний вид, це може бути легенева форма захворювання, можуть бути інші форми захворювання, залежно від того, де будуть вхідні ворота, так і буде проявлятися захворювання. Може бути менінгіт також. За даними обласного лабораторного центру, на Тернопільщині останній випадок сибірської виразки був зафіксований у 1973 році в жителя Тернополя. У 1996 році випадок сибірки в області зафіксували в тварини. Протягом двох останніх тижнів у 9 пунктах щеплень Тернополя щодня вакцинуються понад 200 людей, повідомила медична директорка міського центру первинної медико-санітарної допомоги Надія Боднар. Там сьогодні побувала наша знімальна група. Це центр первинної медико-санітарної допомоги на вулиці Князя Острозького в Тернополі. Тернополянка Тетяна Ковальчук разом з чоловіком прийшли у пункт щеплення вакцинуватися від дифтерії. Вакцину вводить медична сестра Марія Кулява. Мені передзвонила наша медсестричка, сімейний лікар, і сказала, що мені 46 років і пора вакцинуватися. Ну, я, як законопослушна, прийшли з чоловіком і от зробили собі прививки. Ну, ми так завжди, ми прививаємося завжди. Коли нам лікар говорить, то ми приходимо. Медична сестра Марія Кулява розповіла, як почуваються люди після щеплення. Ці люди, які в нас щепляться, ну не було, що скарг, скільки ми людей не пощепили, скарг не було. Що якась чи підняття температури, чи місцева реакція, то було. Ніби вакцина переносяться нормально. Медична директорка Центру первинної медико-санітарної допомоги Тернополя Надія Боднар повідомила, скільки людей вакцинується від дифтерії щодня. Якщо подивитися на останні буквально два тижні, то дуже велика кількість. Ми кожного дня вакцинуємо, ну, як мінімум, по 200-300 чоловік, тому що дуже активно і масово пішли люди. Спонукає до цього, очевидно, ті зареєстровані захворювання, три випадки по Україні. Ажіотаж, можна сказати, що почався, тому що не тільки по запрошенню, а й самостійно дуже багато приходять люди, щоб провакцинуватися. Обов'язково треба прийти до свого сімейного лікаря. Сімейний лікар має оглянути, визначити стан здоров'я пацієнта, тому що є тимчасові протипокази, тобто, наприклад, гострі захворювання вже не можна робити, треба зачекати тиждень чи другий, поки людина перехворіє, і після того, коли вже в ремісії або коли видужала, то тоді ми робимо щеплення.
Жителі Тернопільщини 100% забезпечені вакцинами від дифтерії. Вона індійського виробництва, повідомив начальник управління охорони здоров'я облдержадміністрації Володимир Богайчук. За його словами, в області є 8 ампул антитоксину дифтерії. Це сироватка для лікування хворих на дифтерію. У нас є сироватка, яка вводиться після того, як хворий захворів. Загалом до 4 чоловікам вистачати буде саме такого препарату. На рівні України ми маємо таку ж велику кількість таких препаратів, деякі розподілені по областях. Якщо буде така потреба, будь-яка область надає саме, тому що немає потреби тримати таку велику кількість таких препаратів, тому що вони дорогі і вони мають відповідний термін зберігання. Анжела Шова, Ірина Терлюк, Марта Журавель, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль. На Тернопільщині з початку року проти дифтерії щепилися 37,5 тисяч осіб із майже 55 250, які підлягають вакцинації. Це понад 67%. Із майже 8500 дітей віком до року, які підлягають вакцинації, лікарі щепили 5800. Це близько 70%. Про це повідомила епідеміолог обласного лабораторного центру Марія Павельєва. Загалом за 2019 рік зафіксували 20 випадків дифтерії. 18 з них зареєстрували в жовтні. Такі дані оприлюднив Центр громадського здоров'я. 45 кілограмів голубців зробили волонтери громадської організації «Схід та Захід Єдині» та парафіянки церкви Йосифата в Тернополі для добровольців на Сході. Сьогодні планують наліпити ще 45 відер вареників, розповіла волонтерка Марія Шестопалка. Як готують страви для бійців, бачила наша знімальна група. Це перший поверх їдальні церкви священномученика Йосафата. Тут жінки облаштували цех по підготовці продуктів, також тут варять вареники та печуть голубці. Марія Шестопалка 25 років працювала кухаркою. Зараз вона дає поради іншим волонтерам. В даний момент я сьогодні вже своїми дівчатами зробила 20, 40, 60 літр наліплених готових голубців. Зараз вони будуть, закладаємо до п'єца. Дівчата роблять вареники. Вареники ми розтягаємо, що там десь до сьогодні до 45 відер. Картоплі заготовки стільки зроблено. Сьогодні ми ще зробили корейську моркву. Морква по-корейськи 20 літр. Відра запаковані. Перепакували тут ці помідори. Люди дали нам огірочки, ми їх переклали в бутилки, щоб менша була вага на автоперевезення. Ми спимо в теплих подушках, в окопах. Зате ми з любов'ю хочемо вам дати смачненьку, щоб ви відчули домашню кухню, домашнє тепло мами. Галина Гичпан місить другу партію тіста. Ми маємо муки десь 300 кілограм, але тут десь я використала, не знаю, кілограм 5, може 6, 8. Так, 10 яєць так. І 0,5 олії. 10 яєць, десь півлітри олії, трошки солі, так на око. І гаряча вода. І гаряча вода. Це другий поверх їдальні. Тут 8 жінок роблять вареники. Ганна Дудар розповіла, працюватимуть до опівночі. То тягнеться довго, то буває, що якщо багато є роботи, то може бути і до 10-ї, і до 11-ї години вечора. То вже одиниці лишаються до півпершої, як треба навести порядок і помити каструлі. А в основному до 9-ї, часом буває, що до 10-ї години ліпимо вареники. Марія Олійник каже, намісили 30 кілограмів тіста. Хочемо то тісто виробити. Якщо ми виробимо, скільки людей прийде, ми тоді ще домішуємо. Барабольки ми на кілограми не знаємо, але дві каструлі 40-літрових ми наварили. В ту бараболю ми давали цибулю, жарили, трошки капусти відварували і дали трошки жиру, бо то картопля пісна, воно який той вареник буде. Передадуть першу партію домашніх страв для учасників російсько-української війни 2 листопада, розповіла Марія Шестопалка. За її словами, наїдки на Схід вирушать вже в 58-й раз. Марія Котенко, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопіль. За словами Марії Шестопалки, страви для бійців готуватимуть до 20 листопада. Інгредієнти збирали волонтери з усієї області. Цього разу більшість доправили з сіл Золотий Потік, Скоморохи, Соколів Бучицького району та Глибочка, Сков'ятина, Іванкова, Стрілківців Борщівського району, розповіла Марія Шестопалко.
Це вся інформація на цю годину. Наступний випуск дивіться вже о 19:00.